Ізраїль звільнив ще 26 бойовиків, звинувачених у вбивствах чи причетності до жорстоких злочинів. План поетапного дострокового звільнення палестинців ізраїльський уряд затвердив ще влітку. Частину в'язнів відпустили вже в серпні. Це допомогло відновити мирні перемовини з Палестиною. Загалом додому повернуться 104 палестинські бойовики. Більшість були засуджені до довічного ув'язнення в 90-х роках.